Імунітет, який він є, сімейні лікарі розбили міфи про головного захисника організму. Зокрема, наше здоров'я не рятує вітамін С в період зміни температури за вікном. Краще налягати на вітамін Д, звичайно, проконсультувавшись з лікарем. Також не завадять і дорослим, і малим вакцини. Лікарі наголошують, їх шкоду не довела ще жодна лабораторія світу. Надо вакцинироваться. Вакцинации должны быть плановыми. То есть у нас вакцинация у взрослых, дифтерии, столбняка там, раз в 10 лет. Это не так часто, но защитить себя от таких страшных инфекций обязательно надо. И сейчас мы деток берем, так как семейные врачи, поэтому у нас есть планы вакцинации. Начиная с рожденного возраста, их вакцинируют от туберкулеза в роддомах, потом корь, дифтерия, полиомиелит, столбняк, гепатиты. Очень важна вакцинация.